Тяжко поранені, але міцні духом. У Дніпрі медики щодня рятують українських вояків. Опікове відділення однієї з міських лікарень завантажене на 70%. Тут медики роблять неможливе, практично вишкрябуючи своїх пацієнтів з лап смерті. Фахівці кажуть, порівняно з 2014 роком профіль їхньої роботи змінився. Замість побутових травм нині лікують опіки та роблять реконструктивні операції військовим. Захисники ж постійно дякують ескулапам за професіоналізм і відданість справі. Та попри важкі поранення, знову рвуться в бій. Артему лише 22. Він недавно закінчив бакалаврат, а потім почалася війна, і він вирішив пов'язати своє життя із військом. Аж раптом ракетний обстріл окупантів. Хлопець каже, був у шоці. Пам'ятає вибух, пилюку, спалах. А далі вже не біжить, а летить. Зізнається, думав, що все. Зараз радіє, що йому пощастило вижити. То в мене отут на руці теж кожу наложували. Оця в мене бистріше загоїлась. Тут у мене, от як бачите, тут саме найбільше, що в мене теж кожу наложили, то воно тут теж такі опіки були. Я не знаю, де такі врачі беруться, але вони просто пацанів мене просто з того світа по кусочкам все збирають. Поряд з Артемом – мама. Жінка розповідає, про поранення сина дізналася одразу. І за кілька днів приїхала з Польщі, де була на заробітках в Україну. Нині невідривно сидить поруч і тримає Артема за руку. Це рішення його. А я вже як мати підтримала його. Він в мене один син. Так. І тепер я його підтримую. А в сусідній палаті Віталій. Після обстрілу 120-мм мінами їхніх позицій на Донецькому напрямку, третина його побратимів отримала важкі поранення. А його самого, каже військовий, посікло осколками ворожих снарядів. Один поцілив у ногу, інший наскрізь пройшов через стегно. Ще один ледь не залишив бійця без руки. Віталія врятував друг, який закрив його своїм тілом. Я розумію, що він мене прикрив собою, грубо говоря. Большое, все, что летело большое, пришло на меня, а все, что летело мелкое, оказалось в нем. Зараз життю Віталія нічого не загрожує. Позаду складні операції та пересадки шкіри. До кінця літа в чоловіка реабілітація. Військовий каже, дякую лікарям щодня. У мене рука на 3 сантиметри коротше, но вона моя. Вона моя. Медики говорять, характер травм їхніх пацієнтів змінився. Зараз переважно мають справу з великою кількістю опіків у поранених та реконструктивних операцій. Їх роблять, коли у військових глибокі рани і вони потребують пересадки шкіри. Лікарі наголошують, для них надважливо зберегти нашим воїнам здоров'я. На сьогодні в нас є певна насторога стосовно комбінованих травм. Це мінно-вибухові травми, тобто ми не можемо виключити і травми грудної клітки, і травми брюшної порожини. Тому ми тісно взаємодіємо з лікарями інших наших лікарень для діагностики, своєчасного лікування. І буває таке, що є поранення опіки, але вони лікуються в торакальній хірургії, в абдомінальній хірургії, а потім ми вже робимо свою роботу. Проте, попри важкі поранення та опіки, в наших військових бойовий дух. Кожен мріє якнайшвидше одужати і повернутися на передову. Кажуть, заради перемоги України готові стояти до останнього подиху. Альона Вєтрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий».